Відтепер вони найкращі в світі. Чернівецькі панкратіоністи повернулись додому із чемпіонату світу. Бійці зійшли на п'єдестал та привезли на Буковину золоті, срібні та бронзові нагороди. Окрім того, у складі збірної України здобули абсолютну першість. Яким був шлях бійців до титулів, дивіться у нашому сюжеті. Вона повернулась додому із заслуженим золотом на грудях. Спортсменка Флора Лучиш цьогоріч стала чемпіонкою світу. Дівчина каже, такий високий титул здобуває вже вшосте. Проте з кожним роком тримати високу планку стає складніше. Ці змагання були для мене одні з найважчих в цьому році видались. Стати чемпіонкою світу вперше набагато легше, ніж кожного року підтримувати цей рівень і цей результат. З кожним роком це все важче і важче вдається. Незважаючи на складність змагань, дівчині вдалося продемонструвати на ринзі найкращий результат. Всі поєдинки я змогла виграти достроково, больовим на руку. За рахунок свого такого характеру, такої жадібності до перемоги, тому що я завжди хочу бути першою, я вирвала цю перемогу. Чемпіоном світу із змагань повернувся панкратіоніст Роман Кізюк. Спортсмен мав пройти 9 сутичок та під кінець шляху травмувався. Та жага до перемоги переважила. І навіть попри біль та складність, боєць виборював перемогу на ринзі. Просто на адреналіні це сильно і не відчувалось. І зміг перетерпіти цю біль і виграти поєдинок і стати чемпіоном світу. А ось для Сніжани Море чемпіонат світу 2021 став першим серйозним стартом у професійному житті. Після щоденних тренувань та довготривалої підготовки дівчина посіла перше місце. Фінальний поєдинок був для мене тяжкий, можна сказати, морально, тому що я нещодавно почала займатися виступати по традишену. В основному в мене боротьба, і цей поєдинок я більше виходить на основу боротьби виграла. Чемпіонат світу з панкратіону в Україні стартував 15 листопада. Змагання такого рівня на території нашої держави відбуваються вперше в історії. Цього року вони проходили у місті Харків. Було понад 400 учасників на чемпіонаті світу. Заявлених країн було 32. В цілому були потужніші змагання. Кожен провів багато поєдинків в розділі «Фул контакт». В розділі «Традішн» у нас було два види. Ігор Наконечний не приховує емоцій та каже, гордість за збірну Буковини, яка увійшла до збірної України, переповнює. Мені, як ніколи, було приємно встати на п'єдестал першого місця і тримати оцей оригінальний кубок, який ми привезли з чемпіонату світу. От вони приїхали в Чернівці, ці кубки, і дуже приємно було тримати так на п'єдесталі першого місця. До слова, на чемпіонаті світу із панкратіону українська збірна довела, що у цьому виді спорту найкраща. Саме збірна нашої країни стала абсолютним чемпіоном. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.